пішов із життя легендарний важкоатлет Леонід Жаботинський. 28 січня йому б мало виповнитися 78. Він уродженець Краснопільського району, заслужений майстер спорту СРСР, двічі перемагав на Олімпійських іграх, був неодноразовим чемпіоном світу, Європи і Радянського Союзу. На його рахунку 19 рекордів світу. Після завершення спортивної кар'єри працював тренером, військовим радником на Мадагаскарі, проректором Московського інституту підприємництва і права. Був кандидатом педагогічних наук, професором. Проживав у Запоріжжі, був почесним громадянином цього міста. У него были проблемы со здоровьем, он находился в больнице на реабилитации. Вот. Но сегодня утром нам сообщили, что Леонид Иванович ушел из жизни. Леонид Иванович – это звезда, да. Я, скажем так, гордился тем, что я тренируюсь в этом зале, который был построен для Леонида Ивановича под его имя, для того, чтобы он стал второй раз олимпийским чемпионом. Вот. Он эту задачу выполнил. И я думаю, что благодаря его имени и сохранился этот зал по сегодняшний день.